21 листопада у Смілянському міськрайонному суді продовжили розглядати справу за позовом Віктора Федоренка до смілянського активіста Ільї Слободяника про захист честі, гідності, ділової репутації та стягнення моральної шкоди. Нагадаємо, що на початку року, виступаючи на сесії Смілянської міськради, Ілія Слободяник звинуватив владу Сміли і безпосередньо Віктора Федоренка у корупції. На останній рік особисто ми ніхто не бачить ніяких змін позитивних місць. Що зробила влада за останній рік? Асфальту немає, нових робочих місць немає, інвестицій в місто немає, нічого немає, так? Тобто не хочу. Тобто, в зв'язку з тим, у нас є невеличкі звернення, що вас вам зачитати, від правого сектору, від нас громадських зверстів. В зв'язку з систематичним порушенням чинного законодавства, прийняття рамки народних рішень та наказом врахування жителів міста Сміла. Секретаря Смілянської міської ради Федоренко Мирали, його заступниками, це більшість депутатів протягом 2016 року, а так. Безпідставне збільшення зарплати секретаря Смілянської міської ради Федоренка Віктора Антоновича, його заступники та керуючого справами, преміями 160% щомісяця, блокування системи Прозоро в місті Сміла, неналежної роботи Прозоро, затягування та накопичення проблем Смілянського бюджету та офіційної інформації, від якого секретар міської ради отримує щомісячні відплати протягом 60 000 гривень. Тоді Ілія Слободяник назвав інформацію неперевіреною. Але після того, як він її озвучив, секретар міськради Віктор Федоренко все одно подав позов до суду. Моральну шкоду, завдану йому в результаті виступу активіста, Віктор Федоренко оцінив у 25 000 гривень. Судова тяганина між активістом і керівником Сміли тривала понад 7 місяців. 21 листопада Віктор Федоренко на суд не з'явився. Суддя Прилуцький зачитав заяву позивача про відкликання позову з проханням залишити його без розгляду. Адвокат Ілії Слободяника, що є відповідачем, не згодився з цим кроком. Він наполягав заслухати особисто пана Федоренка у суді. Зі свого боку, Ілія Слободяник подав заяву про можливість укладення мирової угоди з визнанням того факту, що пан Федоренко дійсно захворів. Проте суд все ж таки вирішив поставити крапку в цій історії. Згідно з пунктом 5 частини 1 статті 207 Цивільного процесуального кодексу України, суд постановляє ухвалу про залишення позову без розгляду, якщо позивач подав заяву про залишення позову без розгляду. Керуючись пунктом 5 частини 1 статті 207 Цивільного процесуального кодексу, суд ухвалив позову заяву Федоренка Віктора Антоновича до Слободяника Іллі Миколаївича про захист честі, гідності, ділової репутації та стягнення моральної шкоди залишити без розгляду. Ілля Слободяник рішення суду прокоментував так. В принципі, просто я не задоволений тим, що Федоренко, скажімо так, кинув камінь, хотів збити з мене грошей і потім перестав ходити на суди. І по висновку, у підсумку написав таку заяву, що він хоче залишити без розгляду свій позов. Тобто ви б хотіли почути позицію Віктора Антоновича? Я хотів би почути позицію Віктора Антоновича, щоб він дав вичерпні відповіді на всі наші питання, які ми на минулому засіданні озвучили. Тому що дійсно в позові він неодноразово згадував і про хворобу, і про погіршення родинних відносин, на службі, про перешіптування за спиною невідомих осіб. Тобто, якщо він це все вже перерахував в позові, хотілося б, щоб він обґрунтовано це робив, а обґрунтовано він не захотів прийти і це зробити. Показовий тиск вони намагалися, використовуючи відносини в Смілянському міськрайонному суді, вони намагалися дуже швидко його, так сказати, випороти і прилюдно показати іншим активістам, що треба сидіти вдома. І той факт, що ми хоча б не програли його, це вже в місцевому суді проти голови міста, виконуючого обов'язки колишнього вже, слава Богу. Вважаю, що це таке досягнення.